Слава Ісусу Христу! Сьогодні я вам хочу розповісти про секрет однієї молитви. Коли ми будемо її постійно вживати, то ми будемо себе почувати піднесено, духовно піднесено, тобто щасливим. Секрет, як бути щасливим з допомогою цієї молитви. Але для цього я повинен вам трошки ще щось показати і розказати. Господь сотворив людину по образу і подобію своєму. Як є по образу? Як ви розумієте? По образу? Схожу. А як? З чим схожу? Ділами – це подобіє. Якщо наші діла добрі, значить ми подібні Богу ділами. Якщо наші діла злі, ми подібні сатані. Тобто подобіє. Якщо наша природа душі є добра, ми вміємо любити, прощати, терпіти, допомагати, то ми є подібні Богу. Бо Бог є добрий і до злих, і до добрих. Бог є добрий і до грішників, і до праведників. І грішникам, і праведникам посилає дощ. Але що таке є образ? Божий образ. Бог сотворив людину по образу і подобі своєму. По образу, подобі своєму. Будемо йти по простоті думання. Скажемо так. Бог є триєдиний. Дух, Дух Святий. Скажемо, душа, всесвітня душа, всесвітній розум і тіло. Бог є триєдиний. І людина є триєдина. Оце є ми похожі образом. Як? В чому виражається триєдність людини? Людина має дух, душу і тіло. Духом своїм людина або піднімається до Господа, злітає, або падає, як ми говоримо. Так, народ? Душа вміщає в себе почуття, знання, звички. Ну, а тіло, в якому і знаходиться наша душа, в якому вона живе, яким вона керує, через яке вона робить добрі діла чи погані діла. Бог також ж триєдиний. Дух Святий, душа, тобто розум, тобто Отець, сотворивши Вселенну. І Бог для нас 2000 років тому назад проявився навіть в фізичному тілі, Ісусі Христі, своїм духом і своєю мудрістю. І тому Ісус Христос говорить до апостола Нафанаїла: «Скільки ти зі мною, а ти кажеш, покажи мені Бога». Ти вже бачив Бога, ти бачив мене, ти бачив Бога. Тобто ти бачив мені істинні речі, істинне вчення, добрі справи, чудеса, любов. Ти бачив мені любов. Оце є наш образ. Людина є так же триєдина, як Бог триєдиний. В цьому стані, якщо людина почуває себе погано, то вона духом падає. І коли вона падає духом, вона тоді починає спілкуватися з духом зла. Вона починає відчувати його погані енергії, погані впливи. Наприклад, вона не хоче працювати. Вона приймає на себе дух ліні. Тому що вона стає лінивою, вона стає бідною. Вона не знає, як завтра жити. Вона починає боятися завтрашній день, вона приймає дух страху. І якщо вона при цьому всьому не молиться, вона дозволяє своєму духу опуститися вниз і піддатися вібрації цих низьких енергій злого духа. І починає вібрірувати цими низькими енергіями точно так же, як вони є. Тобто людина деградує. І від цього душа її наповнюється тим же. Почуття її, почуття людини, бажання наповнюється власне цією поганою енергією. А від цього починає хворіти тіло в різних своїх проявах. Зрозуміли? І коли людина не робить правильної молитви, спілкування з Богом, вона тоді просто є впавша духом. Церква навіть каже, впасти духом розцінюється як смертний гріх, падіння духом. Тому що людина, яка впала духом, скажімо, від якихось життєвих ударів, біда сталася з нею. А біда одна в гості не йде, вона веде за собою другу біду, друга біда третю веде. І якраз цей секрет молитви, що я вам дам знати, і якщо ви будете вживати цю молитву, ви побачите, до вас друга біда не зможе прийти, третя теж ні. І ви видужаєте як духовно, так і фізично. Але зараз до цієї молитви ще дійдемо, поки мусимо розігріти ваш апетит. Якщо людина не робить цієї молитви, вона падає духом, вона єднається з цими енергіями, які дають вібрації духа такого, що душа вібрірує з цим, від цього прояви хвороб на тілі, від цього людина і помирає. Разом з тим душа потім йде на довге життя в царстві сатани, тобто в царстві зла. Якщо ж ви духом
вмієте підніматися до Господа і єднатися з Його святою силою, тобто з Духом Святим, тобто з Його високими енергіями, вібраціями, тому що кожен дух має свою силу, тобто енергію, має свої вібрації, має свою суть. Дух Святий – це Дух добра, любові. І коли Дух Святий, отримавши, скажімо, єднання з вашим, він через ваш дух наповняє вашу душу. І він очищає її, вашу душу, від цих всіх непотрібних енергій, очищає її від цих вібрацій, від цього зла. І ваша душа, коли ви будете робити цю молитву, буде наповнятися рівною енергією, спокоєм, любов'ю пізніше. Тобто ви будете усвідомлювати, слава тобі, Боже, добре, що я живу в цьому, добре, що воно так. І від цього душа ваша, тобто Дух Святий через ваш дух, якби рукою ви доторкнулись до електрики. І електрика раз пішла по вашому тілу і дала вібрацію. Але то зовсім інша енергія, це духовна енергія. І Дух Святий дає відчуття любові, яке розходиться на вашу душу. Душа наповнюється любов'ю, спокоєм, радістю. І ця любов і радість постійно від тієї молитви, що я вам зараз кажу, буде наповнювати ваше тіло. І від того, що ваше тіло буде наповнюватися цією радістю, воно починає видужувати. Скажемо, якщо ви маєте радість в своєму тілі, любов, якщо взяти ваші кровні аналізи півгодини назад, а потім ви мали радість півгодини і взяти знову ваші кровні аналізи, то лікарі замітять, що у вас якісно міняється кров. У вас починає дуже багато появлятися червоних тілець, кров починає видужувати, починає появлятися тисячами, сотнями тисяч червоних тілець, від чого виздоровлює організм, так? Що нам зробити для того, щоб духом підніматися до Духа Святого, до Його високих енергій, і щоб нам духом не падати? Молитися. А як молитися? Молитися так, як вас навчає церква. Але сама проста молитва, коротка, в якій ви можете зосередити свої почуття, свої думки. Господа треба любити всім своїм серцем, всім своїм єством, всім почуттям звертатися до Бога, а не просто устами. Бо не кожен, хто каже «Господи, Господи, війди в царство моє», каже Ісус Христос. А той, хто поклоняється мені духом істини. Молитва повинна бути коротка в цьому плані, але щоб ви її могли постійно вживати, на протязі навіть цілого дня. Бо молитовник не завжди ви можете мати з собою. Молитовник ви можете ранком почитати, ввечері почитати, ну десь, коли час є. А цю молитву ви можете вживати, чи ви їдете в машині, чи ви йдете, чи ви маєте якусь ситуацію, коли вас сильно б'є. Ця молитва є прославлення Бога. Слова є такі. Слава тобі, Боже. Слава тобі, Боже. Славити Бога. Це велике діло. Ми завжди в Бога щось просимо, щось від Бога хочемо. Не хочемо тяжко жити, не хочемо страдати за свої гріхи. І Бог нам допомагає, дає. Ну ми рідко коли славимо Бога. Слава тобі, Боже. І ця молитва повинна звучати не раз. Щоб відчути своє усвідомлення цієї молитви, вона повинна звучати «Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже!» Багато разів, 100 разів, 200 разів, 300 разів. До того, коли ви славите Бога, скажімо, в вашому житті стався випадок, неприємно. А їх стається майже кожен день. Удар якийсь. Авто розбило своє. І моментально душою, тобто розум є частина душі, ви усвідомлюєте, Боже, сталася трагедія, я розбила своє авто. І ви опускаєтеся дуже донизу тоді. Дух йде донизу ваш, розумієте? Йде в цій вібрації. Ви стаєте зла, розгублена, нещасна. Погано мені, я розбила своє авто, на яке працювала довго. Жити один одному не давали, і пропаще ваше діло буде. Ви захворієте дуже сильно. Ви жити не захочете. Тобто дійсно впадете духом. Ви повинні в цей момент «Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже! Слава тобі!» Чорний ангел через ваш розум буде казати, що я славлю Бога, що таке я дурне видумую, в мене така біда сталася. Нащо мені Бога славити? Але ви кажете «Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже!» Ви не приймаєте його думки. Продовжуйте славити Бога. Тоді чорний ангел, який є, як я вам розповідав, з лівої сторони, і вухатий, от, він вам каже, що ти славиш Бога? Ви його не мусите слухати. Ви славите Бога. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі. Вам дійсно не хочеться славити Бога в цій ситуації. Ви тільки устами славите поки. Але ваш дух починає з цієї ситуації поступово підніматися до Духа Святого. І це є незамітно для вас.
І це в короткий час може стати, за якихось 5-10 хвилин, а може стати за півгодини, а може стати за декілька суток тільки. Розумієте? Коли він дійсно, з'єднавшись з Духом Святим, і Дух Святий через ваше славлення Бога, якби отримує дозвіл війти в вас, бо ми маємо вільний вибір, славити Бога чи проклинати, робити добро чи робити зло. Тут ми отримали удар, і ми славимо за це Бога. І Дух Святий сходить на вас, бо ви відкриті до Нього, і наповнює вашу душу свідомістю, чому ви славите Бога. Слава тобі, Боже, ви почнете говорити. Дякую тобі, Боже, що тільки машину розбила, а не розбилась сама і дітей не розбила в цій машині. Бо за мої гріхи я мала би розбитися, може, й сама, чи за гріхи моїх дідів, прадідів, ще й діти мали б покалічитись. Вас усвідомлюєте. Слава тобі, Боже, що я жива, здорова. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. І тоді вас наповнює вашу душу радість. Радість. Бо на вас Дух Святий сходить. Радість наповнює вашу душу. Тому що любов вливається в вас, Божа. І ви почуваєте себе просто добре. Розумієте? Спокійно, збалансовано. Не кричите, не падайте духом. Ви відчуваєте, що вас Бог любить. І цей чорний ангел не зробив своєї чорної роботи. І його чорний начальник, який над ним стоїть, сатана, чи цей злий, що помагав вас підвести під удар, теж не зробив свого діла. Їхня місія заключалась в тому, попустити вам, зробити вам зло матеріальне, щоб ви возроптали на Бога. Тобто пом'янули ім'я Господнє в Сує. Це є, не поминай ім'я Господнє в Сує. Тобто возроптати на Бога. Не робщи на Бога. А ви цього не зробили. Ви пославили його. Тим самим ви нанесли цьому чорному ангелу удар стрілою, якби вогнений удар. А його болить він. Ой-ой, ай-ай. Тобто він зникає. Він програє. Це ж енергія. І ви віддали свій вільний вибір Богу. І в цей момент Бог робить з вами своє діло. Він наповнює вас усвідомленням і любов'ю. А цей чорний відходить. Якби ви не зробили вславлення Богу, то чорний мав би право нанести вам другий удар. А за другим, може, і третій. Розумієте? Якби ви впали б духом, Боже, що ти так мені послав, такі іспити, я машину розбила. Півроку тому я молилася в церкві, навіть каялася, навіть 5 гривень пожертвувала. І це така мені подяка за це. Боже, тебе нема. Що ти не бачиш, це несправедливо, що я на цю машину стільки там працювала, мусила там Нюську обманювати, там стільки накрали, стільки того. Але другий закон спрацьовує. Якщо ти накрала, то воно робить собі крила, йде на небеса. Ах ти, Бог несправедливий. Тобто людина суб'єктивно відносить. Але цей злий ангел має право нанести другий удар по цій людині. Бо він при цьому такого потирає руки, каже, все, получилось. Ця людина дурна. Їх ніхто не вчив, як треба дійсно жити з Богом, як Бога славити. Все, я й нанесу другий удар. А другий удар який? Другий раз вона вже їде в другій машині, та машина теж розбивається, але вже з її дітьми. Або її брат, або її мати цієї людини розбивається. Розумієте? Або ж діти підпалили хату, бо гралися сірниками. І якщо вона після того далі не славить Бога, а нарікає, вона йде сюди, вона йде в депресії, наноситься третій удар. Є так в житті чи ні? І часто ви чули людей, мене в цьому році померло двоє, або мене за 2 роки троє чоловік померло, і ще й машина розбилась, і хата. Ну таке, правда, де там є той Бог? Де він є? Як він міг допустити мені такі страждання? Є таке? Є таке серед вас? Душа людини, не славлячої Бога, опускається дуже низько. І вона падає духом. Вона мертвіє. Церква розглядається як смертний гріх, тому що душа цієї людини стає цинічною. Вона вже ні в що добре не вірить. Вона вже любові немає. Вона цинічна. В неї є тільки бажання мати гроші, славу і займатися розпустою. Оце все, до чого буде прагнути ця душа. Розумієте? Чи така душа? І зрозумієте, що або такі душі живуть серед нас, такі люди, для Бога вони вже є мертві. Це мертві люди, які ходять тільки в тілі своєму. Вони вже не спасаються і навряд чи спасуться, бо умертвили свою душу. Вони ж або керують нашою державою, такі люди. Як вони керують? Що вони хочуть?
розумієте? І тому подібне. І не є їм осудження, бо вони не знали, що треба славити Бога. І ви теж, може, досі не знали і не розуміли, не усвідомлювали, чому Бога треба славити. Розумієте? Якщо ви славите Бога, ви єднаєтесь з Богом. Ви наносите удар злій силі, вона вам нанесла, ви їй нанесли. І друга біда не прийде, але може прийти. Чому? Тому що вона подумає, що ви не є певні в цих знаннях. Я нанесу їй другий удар, і вона скаже, вчення цього священника є непотрібне. Він просто так говорив. Воно не працює. Ні, воно працює. А вона нанесе вам другий удар. Знов славте Бога. Тоді Бог вам возмістить багато більше, як ви втратили. Може навіть попробувати нанести третій удар. Славте Бога, як праведний Іов. Славив Бога до останнього кінця, і тоді його Бог нагородив всім назад. І 10 дітей йому родилися назад. І жона до нього, значить, вернулася. Діти родилися, друзі вернулися, принесли йому стільки багатства, більше багато разів, як він мав до того. Розумієте? Бог кого любить, того й іспитує, буває. Попускає. Разом з тим, ми ж повинні спокутувати свої гріхи, ні? Спокутувати гріхи наших дідів-прадідів. І нам є чому славити Бога, а не нарікати на Бога. Так, коли ми славимо Бога, ми піднімаємось до Нього своїм духом. І Дух Святий сходить на нас, наповнює нас спокоєм, в першу чергу, усвідомленням, чому ми славимо Бога, і ми відчуваємо любов. Це той ефект, знаєте, як батько любить свою дитину. І дитина не слухає деколи свого тата. І батько позвав свою дитину, що це ти зробив? І взяв ремінець і нахльопав. Дуже нахльопав. І дитина плаче, бо їй болить. Але вона підходить до батька, бере руку, цілує і каже, тато, прости мене, дякую тобі, що ти мене вчиш уму-разуму, що ти мене вчиш мудрості, що так не можна робити. І що батько скаже? Так, дитино, так не можна робити. Пропадеш. Горе буде тобі, і горе від тебе буде іншим людям. Не роби так. І дитина дякує татові і плаче. Що батько хоче зробити в цей момент? Ремінь взяти, далі обити, чи хоче обняти, поцілувати? Він хоче обняти, поцілувати, пригріти, залікувати ці рани. Це те, що Господь робить з вами, коли ви дякуєте йому. Він пригріває нас. Він має цю силу, заліковує швидко дуже рани, поломані кості дуже швидко зцілюються, порушений швидко восстановлюється, але у міру того, щоб ми не возгордились чи не включилися знову в матеріальний спосіб думання, щоб ми рухались далі з любові до Бога, з подякою до Бога, Бог нам все дає, вертає, як любящий батько, який любить нас мільйон разів більше, бо дійсно душа людини, яка не спасається, піде до пекла майбутнього. А яка спасається, піде до неба в майбутньому. Ми тут є дуже тимчасові. Цей час, цих 100 років прожити на землі, ще 70, як пару днів, як пару годин. Це миттєвості, назад їх не повернути. І тому, славлячи Бога, ми натурально наповнюємося Божою любов'ю, яка починає зцілювати нашу душу, і наше тіло стає здоровим. Далі. Від кожного такого удара людина духовно возростає, славлячи Бога. Від кожного такого удара вона піднімається на щаблинку вверх свого духовного рівня. В посягненні єства Божого вона наближається до Бога. Мене гнали, і вас повинні гнати, каже Господь. Бо не є учень вищий свого вчителя. Якщо ви вчите моє, буде вас світ ненавидіти. Бо світ грішний любить своє. Це натурально. Але мій хрест хоч тяжкий, каже Господь, але солодкий. Бо ваша душа спокійна, ваша душа в радості, бо вона з Богом. Розумієте? Вона знає, ваша душа, що завтра з нею нічого страшного не стане такого, щоб ви злякалися, бо ви нічого не боїтеся. Ви не боїтеся, як від вас будуть забирати щось матеріальне. І Господь каже, не бійся того, хто може знищити твоє тіло, а бійся того, хто може знищити твою душу і тіло. Розумієте? Тобто сатани бійтеся, зла бійтеся, гріха бійтеся, щоб не піти вам до пекла і не страдати там довго-довго. Для того завжди славте Бога кожен день, постійно. І ви побачите, як ви почнете оздоравлюватись духовно, духом своїм, душою і тілом своїм.
Дуже важливо, щоб в людині був здоровий дух, сильний дух. Тобто сильний дух – це признак здоровості душі. Для цього славте Бога. Дивіться, ще такий простий приклад. Здається, проста молитва – славити Бога. Як все вона так може сильно діяти? Діє. Бо ми славимо Бога за все добро, за всю любов, за ту любов, яку ви ще не можете навіть усвідомити, що Син свою єднородну віддав ради нас. Далі опікується нами, далі приносить себе в жертву перед законом справедливості, аби ми тільки не приносили себе, не страдали. Любов. Скажемо, їде машина. І пробилось одне колесо. Фух, і спустило. Як ви можете тепер це авто поправити? Взяти його, підняти? А хтось рядом з вами раз зняв колесо, друге поставив, у вас тої сили нема, правда ні? Навіть сильного чоловіка позвати, то дуже тяжко зробити, спину може зламити. Значить, ви берете домкрат, маленький домкратик, підставляєте його під авто, і так-так-так-так-так-так-так-так. Машина піднімається, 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 ви зняли колесо, поставили, поправили і поїхали далі. Якщо можна цю молитву «Слава тобі, Боже» назвати з домкратиком. Бо з любої ситуації домкрат виручає машину. Так само ця молитва. З любої ситуації, тяжкої, вона вас виведе. Треба бути впевненим і настирливим в цій молитві, наполегливим. І ви будете бачити результат. Ви можете, кажу знову, бачити цей результат дуже швидко. Ви можете бачити цей результат на ранок. Вранці, коли ви пробудетесь після трагедії, яка стала з вами, злий дух знову до вас підійде. І знову буде вас дуже довбати. Слухай, але вони тебе так образили, ці люди. Вони таку неправду про тебе говорили. Вони стільки зла тобі, ти стільки добра їм зробив. А вони стільки зла тобі зробили. Ну, різні ситуації можуть бути, знаєте. Не тільки, що втратила то, але десь і образи сильні отримала. З роботи тебе зняли, там ще щось. І ви почнете, да, мене образили. І вас почне боліти все. Знаєте, ви зразу донесете. Ви кажете, слава тобі, Боже, що мене образили, слава тобі, Боже. Взагалі, про то навіть, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. І ви знаєте, біля вас стояли чорні ангели і Господні ангели. Але ці чорні підійшли і зразу вас раз за серце, за почуття. А ви, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, ці Господні ангели раз цих чорних ангелів на сторони і окутали ваше серце. Обняли, ви відчуєте тоді таку радість. Після сильних ударів, якщо ви постійно славите Бога, буває така радість, такий спокій, що здається, що ви можете гори зрушити. Але треба постійно славити Бога. Будете славити Бога, уздоровити свій розум і свою душу. Славленням Бога. При славленні Бога, як ви наносите на себе знак Христа, що я замітив, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, відбувається двойний ефект. Я себе освячую, свій розум, свою душу, своє тіло, во ім'я Отця і Сина Святого Духа, і славлю Бога. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. Освячуй свій розум мудрістю, душу любов'ю, тіло силою Духа Святого. Тобто, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Раз отримую божественну силу. Ну, ви зразу, може, це не відчуєте. Для цього треба працювати постійно над цим, душу очищати, чутливість душі. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа тут я роблю. Це слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. І я відчуваю тоді прилив божественної сили, енергії, я розкриваюся, я починаю жити, я починаю усміхатися. Всередині в мене світло. Розумієте? І всередині кожного з вас тоді буде світло. Тобто запалюйте себе від Господа. З молитви «Слава тобі, Боже», яка дасть вам сили бути щасливими.